4 роки минуло з часу авіатрощі. МН-17 малайзійських авіаліній «Боїнг» збили в небі над Донбасом. Майже 300 людей загинули. Що вже відомо про винуватців цієї катастрофи та яка в усьому цьому роль Росії? Далі. 17 липня 2014 року у районі непідконтрольного Україні міста Торез падає літак. Його збили сепаратисти. Боїнг MH17 здійснював рейс з Амстердама до Куала-Лумпур. Усі, хто був на облавку, а це 298 людей, загинули. Більшість жертв – громадяни Нідерландів. Росія починає висувати одну за одною безглузді припущення про катастрофу. Найцинічніше з них – літак збила українська ракета. А тим часом бойовики роблять все, щоб на місце аварії не потрапила слідча група. Та починають мародерство. Отсоединяй гражданских, откидывай отсюда. Это ж мов. Досі фактично слідство у справі збиття Боїнга триває. Та вже і самі слідчі, і незалежна розслідувальна організація Bellingcat встановили російський слід. Вже достеменно відомо, Бук, якими було збито літак, прибув з військової частини Курська, а потім так само безперешкодно повернувся назад. Як доказ – світлини, відеоматеріали та супутникові дані. Explain why there is so much footage of the convoy on social media. У слідчих також є список з кількох десятків людей, причетних до авіакатастрофи. Імена їх поки не озвучили. Проте у Нідерландах вже все готово для початку процесу над ними. І вже відомо принаймні одне ім'я – Андрій Іванович, він же Оріон, який, як вважають в Bellingcat, доправляв Бук з Росії на Донбас. Він офіцер ГРУ. Ба більше, саме він у цей рік координував дії проросійських сепаратистів в самозваній ЛНР. Слушай, блядь. Алло, Николаевич, Да. а куда нам эту красавицу грузить, Николаевич? Которую? Эту? Да, что я привез, я уже в Донецке. Росія ж натомість і далі заперечив усі висновки міжнародної спільноти. І це тоді, коли чи не увесь світ закликає її сприяти слідству. Катастрофа MH17 за кількістю жертв увійшла до десятка найбільших авіатрощ в історії і стала найбільшою після теракту 2001 року у Сполучених Штатах. Вероніка Іващенко, Заман, АТР.